Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 червня. Сьогодні у випуску. Майже 10 тисяч сумчан втратять субсидію. Кому слід звертатися до органів соцзахисту? Міжнародний день захисту дітей у Великій Чернеччині святкує унікальна родина – мама і восьмеро малюків. Літня оздоровча кампанія. На Сумщині планують охопити корисним дозвіллям більше 50 тисяч дітей. У Сумській обласній філармонії закрили 79-й концертний сезон. Маєш автомобіль, якому менше 5 років, або приховуєш статки і працюєш за кордоном, тоді не отримаєш субсидію. Із травня в Україні діють нові правила надання державної допомоги. Людей, що її отримують, у сумах 74 тисячі. І приблизно 10 тисячам з них автоматично перераховувати субсидію не будуть. Кому слід звертатися до органів соцзахисту – дивіться далі. Якщо протягом останнього року у вас відбулися зміни у складі сім'ї або ви орендуєте житло, то вам до органів соцзахисту. Повторно слід здати документи і тим родинам, які отримували субсидію на фактично проживаючих людей. Тут є кардинальне обмеження. Якщо особа із числа домогосподарства не має доходів і одночасно перебуває за межами держави понад 60 днів, то навіть за рішенням комісії призначення субсидії не може відбуватися. Посадовці розповідають, хто ще може втратити право на отримання державної допомоги. Треба звертатися домогосподарствам у володінні яких є транспортний засіб, якому є менше, ніж 5 років. Треба повідомити, і призначення субсидії на загальних підставах не буде, а тільки у разі виняткових обставин. Так само, якщо особи здійснили покупку або оплатили послугу на суму, що перевищує 50 тисяч гривень за 12 місяців перед місяцем звернення, то такі громадяни повинні повідомити нам. За новими правилами враховують не лише покупку або послуги. Тепер це й договори дарування і спадщина, вартість яких перевищує 50 тисяч гривень. У цьому випадку призначення субсидій буде відбуватись за рішенням комісії. Ще одна з новацій – врахування доходів іншої половини – чоловіка і дружини, незалежно від місця їхньої реєстрації. Тобто зараз перездавати такі категорії, де чоловік і дружина – зареєстровані окремо, необхідно нові заяви і декларації. Більше того, перездає як чоловік, який користується субсидією за своєю адресою і включає доходи дружини, так і дружина. Щодо останніх тенденцій, то через нові правила нарахування субсидій сумчани почали виписуватися з квартир цілими родинами. Діти до 14 років повинні бути зареєстровані зі своїми представниками. Представниками дитини являються її батьки. Батька чи мати знімаються з реєстрації місця проживання. І за даною адресою лишається дитина до 14 років. Таке зняття і така реєстрація неможлива. Щодо кількості отримувачів субсидій у новому опалювальному сезоні, за підрахунками експертів, в Україні вона може скоротитися на 15-20%. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Міжнародний день захисту дітей у Великій Чернеччині святкує унікальна родина – мама і восьмеро дітей, вихованці у будинку сімейного типу. Доки малеча розглядає нові іграшки та куштує солодощі, їхня ненька розповідає, чи складно насправді подарувати дитинство. Сюди чужий не потрапить. На подвір'ї справжній охоронець. Очей не зводить навіть з гостей, яких сьогодні зустрічає його велика дружня родина. Добрий день. Добрий день. О, дякую. Щоб все було ще солодше. Чужих дітей не буває. Це щодня доводить пані Валентина. Її гордість і надія – дитячий будинок сімейного типу. Жінка мала двох своїх дітей та вирішила – її любові вистачить ще на шістьох. Люди питають, боже, вісім, як так можна? Діти відвідують гуртки, танцювальний гурток, музикальний гурток. Ми граємо, діти мене грають на духових інструментах. Тобто живемо, як звичайні діти. Солодощі, спортивний інвентар, розважаючі ігри, м'ячі. Сьогодні подарунки саме такі, про які мріяла малеча. Окрім родини Валентини Строй, в районі є ще один будинок дитячого типу.
Загалом це 15 дітей. Влада певна, така форма виховання має замінити інтернатну. Діти, які виховуються у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, фінансуються за рахунок державного бюджету. Ми, звичайно, намагаємося якомога більше створити такі дитячі будинки сімейного типу, зменшити кількість інтернатних закладів і, відповідно, дітей ввести в сім'ю і давати саме такий позитивний приклад батьківського виховання і батьківської поведінки. Діти в цій родині розумні і талановиті, старанно навчаються і допомагають прийомній мамі, яка відмалечку навчає їх бути людяними. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама. І що найважливіше – це сім'я. А от про труднощі, пов'язані із вихованням такої кількості малечі, Валентина Григорівна говорить неохоче. Переконує, разом із дітьми та допомогою небайдужих людей подолає усе. У нас колектив дуже дружній, вони мені допомагають, я їм допомагаю, ми вже спільно все, багато чого можемо робити разом. Можливо, якась і потрібна допомога, важко сказати. От нам потрібна криша, щоб хтось допоміг нам її відремонтувати, тому що самі ми не можемо. Дах, певна, обов'язково поладнають. Головне, що він є над головою, а в її будинку завжди гарна погода. А ще ділиться радістю. Незабаром її родина поповниться ще 4 дітьми. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Аліса у країні чудес. Казку з елементами мюзиклу підготували для гостей діти, які перебувають у Сумському центрі соціально-психологічної реабілітації. І диво сталося. Троє вихованців закладу у Міжнародний день захисту дітей отримали нову родину. У Сумському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації сьогодні перебуває 52 вихованця. Це діти, що опинилися у складних життєвих обставинах, яких було вилучено із родин. Малеча проживає у центрі у середньому від 3 до 9 місяців. За цей час діти проходять соціальну та психологічну реабілітацію. Діти, які потрапляють сюди, мають певну низку і психічних проблем, і психологічних, і просто не бачили ні ласки, ні добра у своїх біологічних родинах. Через те саме робота центру направлена на те, щоб діти подолали ці свої труднощі, в тому числі душевні травми. Ця травма буде загоєна, і дитинка піде знову в біологічну сім'ю, чи в прийомну сім'ю, чи в дитячий будинок сімейного типу, чи, можливо, навіть на усиновлення. До Міжнародного дня захисту дітей вихованці центру спільно із вихователями організували оригінальне привітання. Замість традиційних виступів – справжнісінька театральна вистава за мотивами казки «Аліса у країні чудес», яку перетворили на мюзикл із танцями та піснями. Ми вирішили зробити щось казкове, театрально-музичне. І тому ми порадилися з дітьми. Діти нас саме спонукали на те, щоб взяти казку «Аліса». І завдяки їм, їхній такої мрії, мабуть, ми створили це сьогодні свято. Цього року діти розпочали займатися у театрі «Нянькіни», тож мають досвід виступів на сцені. Я був гномом. Я була... Ми танцювали смішний чоловічок. Серед артистів як зовсім маленькі таланти, так і старшокласники. Денис – випускник. У центрі проживає уже рік, оскільки не спілкується із батьками. Тут має і друзів, і доброзичливих вихователів. Нині хлопець проходить ЗНО, бо мріє вступити до педагогічного університету. За этот год я 2 побував в Києві. За этот год я вступил во Всемирную организацию Красного Креста, сейчас я там координатор. Это все благодаря этому центру реабилитации. За цікаву театральну постановку діти отримують оплески та смачні подарунки від вдячних глядачів, які обіцяють і далі підтримувати заклад усім необхідним. Ми зараз поспілкуємось, там вже є певний список, ми поспілкуємось з вихователями, з колективом, що ще потрібно для того, щоб діти, власне, відчували себе дітьми, які не потребують захисту, які потребують просто допомоги в їхньому житті для того, щоб вони зростали щасливими, здоровими. Дуже б хотілося, щоб кожна дитина, ну, від щирого серця знайшла свою родину, знайшла себе в житті, була щаслива і мала все, що вона хоче. Деякі діти повернуться у свої родини, а деякі знайдуть нову сім'ю. Саме так сьогодні сталося і з 3 вихованцями центру. 2 дівчат та хлопця нові батьки забирають додому. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ.
Фестиваль «Суми – безпечне місто» зібрав аншлаг. У дитячому парку «Казка» маленькі сумчани провели час не лише цікаво, а й з користю. Дізнались правила безпеки на воді, спробували себе в якості пожежників та познайомилися зі службовими собаками. У дитячому парку «Казка» розгорнулося масштабне дійство. Поєднати веселище з корисними знаннями на фестиваль «Суми – безпечне місто» завітало понад 150 дітей. Позиціонуємо город Суми себе як город безпечний для життя. Тому фестиваль, який ми сьогодні проводимо, так і називається «Суми – місто безпеки». Більше 15 організацій задіяні для того, щоб от такий праздник, як 1 июня, День защиты дітей, для дітей був праздником. Діти проходять різні пізнавальні випробування. Найпопулярніша професія тут – рятувальник. Богдан – один із тих, хто мріє опанувати саме цей фах. Якщо пожежник, то ти можеш врятувати котика з пожежі. Або, як дуже часто розказується в мультиках, зняти кішку з дерева. Добро завжди повертається. Якщо я буду допомагати людей, то, можливо, мені теж буде добре. Поруч дітям показують, як правильно надавати першу медичну допомогу. Закріплення знань з біології та практику, я вважаю, що це дуже корисно, тому що в екстремальних умовах це буде дуже важко зробити. Я дізналася, як треба перемотувати руку або ногу, якщо хтось травмувався. Адріана вперше в житті долає імпровізовану пожежу. Вражень купа. От коли на словах розказують, це не те. А от коли ти сам вже тримаєш оцей рукав, коли ти... оцю пожежу ми намагалися загасити уявну, і це було дуже цікаво. Увага хлопців прикута до засобів водолазів. Під наглядом професіоналів вони вчаться надавати допомогу потопаючому. А на сусідньому майданчику працюють службові собаки. Ми їх подобаємо, як собака шукає динаміт в коробках. Діти і собаки – це саме замечательне, що тільки може бути в житті. І особливо, якщо йде контакт між дитином і собакою, це просто великолепно. У Сумах фестиваль проходить вдруге. Організатори певні, проводити навчання у форматі гри – ефективна практика. Особливо, коли до свята долучаються видатні спортсмени. Ми желаємо вам, щоб кожен новий день, нове утро ви зустрічали в прекрасному настроєнні. Щоб в майбутньому ви з трепетом і з восхищенням вспоминали своє дитинство. Щоб в вашій житті було багато замечательних історій, достойних уваги. Щоб у вашій житті були тільки побіди і досягнення. А ось у самісінькому центрі на вулиці Соборній дітям показують, як працює нова поліція. Найбільша увага до зброї правоохоронців. Це зроблено для того, щоб діти бачили, як працює поліція, що поліція – це друзі для них і захищають їх права. Юні сумчани отримали максимум знань і задоволення. Організатори свята запевняють, проводити фестиваль будуть і надалі, адже безпека дітей – понад усе. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. За календарем літо, отже, офіційно стартувала оздоровча кампанія. Цьогоріч на Сумщині планують охопити корисним дозвіллям більше 50 тисяч дітей. За планом, свої двері відчинять 22 позаміських табори, один заклад санаторного типу та два наметових містечка. Більше 9 мільйонів гривень запланували на оздоровчу кампанію «Сумські хіміки». Влітку в санаторії «Олдиш» чекатимуть матусь з дітьми. Ретельно підготувалися до 30-го ювілейного сезону і в оздоровчому таборі «Зоряний». Подробиці далі. Оздоровчий сезон хіміки розпочали ще 22 травня. Санаторій-профілакторій «Олдер», що майже 55 років радує чистим сосновим повітрям працівників підприємства та відпочивальників з різних куточків України, відкрив перший заїзд. Медики «Сумихімпрому» переконані – профілактичне лікування – запорука здоров'я, тому раді бачити усіх. У нас в цьому році планується 7 заїздів по 100 чоловік. Крім першого заїзду, у нас всі 6 заїздів будуть заїзди матері та дитини. Це дуже добре для оздоровлення наших дітей. У нас 3 напрямки. Це ми лікуємо опорно-рухову систему, дихальні шляхи, тобто верхні дихальні шляхи, та бронхіогеневу систему, а також серцево-судинну систему.
Лазеротерапія, галокамера з іонізованою сіллю 4-го покоління, інгаляторії, фізкабінет, кисневі коктейлі та водолікування. Сухі вуглекислі ванни для покращення кровообігу при ішемічній хворобі, гіпертонії, діабеті та інших захворюваннях. Тут використовують прогресивні профілактичні методи. Ми займаємося давно вже цією проблемою, і ефект, положительний ефект після відпуску цих процедур ми наблюдали. Отличне відчуття. Що-то чувствується, або це просто потом чувствується? Ну, з кожним разом, з першого разу ні, ну, коли вже там 3-4 процедури, то вже чувствується немножко легше. У мене сердечко поболює, тому воно одразу чувствується. Да. А приємне відчуття, воно так обдуває теплим воздухом, хорошо. Задоволені відпочивальники – головна мета для хіміків. Цьогоріч, згідно з колективною угодою, на утримання об'єктів соціальної сфери ПАД «Сумихімпро» передбачив майже 20 мільйонів гривень. Більше 9 мільйонів планують виділити на літнє оздоровлення. Взагалі на підприємстві до оздоровлення і дитячого, і дорослого відносяться з відповідальністю. І керуючий санації Лазакович Ігор Васильович, і виконавчий директор Волков Володимир Миколаївич. І в цьому році ми додавали ще і відпочинок наших працюючих на морі. І з доплатою 30% вартості путівки для працівника і його дитини. Хіміки платять лише 15% вартості відпочинку у санаторії Олдиш, 10% – за міському таборі «Зоряни», який цьогоріч відкриває ювілейний 30-й літній сезон. Зберігаючи кращі традиції відпочинку, тут особливу увагу приділяють безпеці та комфорту дітей. Перш за все, це вкладені кошти на пожарну безпеку, це модернізація нашої їдальні і синього і червоного залу, це літня естрада і ще багато чого, що діти побачать, коли приїдуть в оздоровчий табір. Все це буде інтрига, це буде для них подарунки. Єдине хочу сказати, що в цьому році на підготовку оздоровчого табору підприємство вклало більше 2 мільйонів. 15 червня «Зоряни» почне першу оздоровчу зміну. Педагогічний колектив доклав максимум зусиль, аби дозвілля було насиченим і різноманітним. Обіцяють, дітям точно не доведеться сумувати. За 21 день табірного життя вихованців проведуть «Зоряним шляхом». Таку назву має ювілейна зміна, яка неодмінно залишить незабутній слід у житті юних, активних і допитливих. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Студенти СНАУ повернулися з Китаю. Там більше місяця навчалися у рамках геоекономічного проєкту «Один пояс, один шлях». Про результати поїздки та враження від неї – наш наступний сюжет. Влада вже другий рік опановує спеціальність агронома. За кордоном раніше не була, тому вражень від поїздки чимало. Я пробувала бамбук, зелений цей такий молодий, дуже цікавий такий смак, як на смак як водорослі, такий цікавий. Водорослі також кушала, устриці кушала, що тільки не пробувала, мені дуже сподобалося. До Чхедзянського університету у Китаї відправились 12 сумських студентів та 2 викладачів. Досвід іноземців переймали місяць. Ми взяли участь у стажуванні в Чхедзянському університеті. Теплий прийом був. Я особисто мав можливість ознайомитись із науковцями ландшафтного дизайну, тобто їхні особливості в китайському стилі озеленення. Ми ознайомились з лабораторіями стосовно ландшафтного дизайну. Мали можливість на практиці побачити їхнє відношення до природи, особливості збереження аборигенних та інтродукованих видів. Усі витрати на проживання, транспорт та навчання студентів СНАУ взяла на себе приймаюча сторона. Ознайомитися з методами викладання в Китайській Народній Республіці, відвідати лекції, практичні заняття в коледжі, прийняти участь у дослідах та лабораторних заняттях. Також це стало унікальною можливістю для студентів щодо ознайомлення з багатою культурою Китаю, його історією, мовою, звичаями. Про результати поїздки студенти захоплено розповідають у рідному університеті. Лекції стосувались найрізноманітніших галузей. Майбутнього менеджера Олену найбільше зацікавила тема електронної комерції. Частка Китаю в міжнародній е-комерції становить близько 40%. Транскордонна електронна комерція в Китаї, за прогнозами, до 2018 року досягне 74 мільйони. Також ми маємо розуміти, що Україна
Також наступає на п'ятий нашим китайським, американським друзям у плані е-комерції. Та протягом останніх 5 років український ринок е-комерції показував щорічне зростання на рівні 50-60%. Протягом місяця студенти відвідували лекції з економіки, менеджменту лісового господарства та агрономії. Крім того, вивчали китайське бойове мистецтво тайзі, каліграфію та мову. За цими малюнками, як ви бачите, ми саме займалися, тобто це наші практичні підручники, які ми в тому числі використовували під час практичних занять, коли вивчали основи китайської мови. Наступний слайд. Також фонетика китайської мови є унікальна, вона взагалі має 4 тональності. І якщо ми говоримо одне слово і в якомусь іншому тоні, то значення слів вже відповідно змінюється. Вже в липні делегацію китайських студентів зустрічатимуть у Сумському національному аграрному університеті. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Відкритий районний турнір з футболу та мініфутболу «Кубок голови Білопільської райдержадміністрації», присвячений воїнам-землякам, загиблим у зоні проведення АТО. Цього року змагання зібрали 13 команд, і вперше участь у них беруть дівчата. На зеленому смарагдовому газоні збираються ті, хто всім серцем любить футбол. Спортивного завзяття учасникам турніру і справді не позичати. Команда Білопільського РСУ щорічно виступає в даному турнірі. В минулому році тільки не прийняли участь, так як були надзвичайні ситуації. Ми за перемогу. Прекрасні люди тут живуть. І, ну, я думаю, нас теж підтримають, як самих молодших. Герої АТО не вмирають, а продовжують жити в серцях. За незалежність і цілісність України свої життя віддали 13 жителів Білопільщини. Перед початком футбольного турніру їх згадують хвилиною мовчання. До меморіалу несуть квіти. 20 августа буде 3 роки, як його не стало. Він перед цим приїжджав у відпустку, і вона його, як він від'їжджав уже, місяць був вдома, і вона от інші рази приїжджав, от не так було. А цей раз вона його тримала за ноги, навіть не хотіла відпускати, от як щось чувствувала вона це той. Так прощалася із батьком донька Олени. Родина Філоненків мріє, щоб скоріше закінчилася війна, а було менше вдів і сиріт. А от Микола Гордієнко на неоголошеній війні втратив сина. Ну що згадати, хороший був хлопець. Ну, я просто не можу нічого поганого про його сказати. Погиб у 34 роки, 35 років пішов. Тепер ім'я Сергія Гордієнка носить Білопільська школа номер 2. Учасники турніру шокуються на лінійці. 13 загиблих воїнів, 13 команд-учасниць. Ми обговорили це з атовцями, запропонували провести турнір, всі відгукнулися. На сьогоднішній день втретє ми його проводимо, третій рік. І вперше ми сьогодні започаткували відкриття турніру і команди, дівчачі команди. В сьогоднішній час, коли проблема змотивувати, не зацікавити дітей, в першу чергу, і тут і дорослі демонструють цю зацікавленість життям спортивним, це дуже важливо і для району, і для області в цілому, тому що є приклад, як працювати і з дорослими, і з дітьми. Свято відбувається в честь загиблих земляків, це ще раз нагадування, що ми маємо жити і стверджувати їхні ідеї. Голова облради Володимир Токар додає, наш святий обов'язок – шанувати пам'ять героїв і донести до майбутніх поколінь імена людей, які загинули за Україну, її мир та спокій. Я зараз підходив до сім'ям погибших, і все одно на душі не легко дивитися в їхні очі, хоча ми в такому великому долгу перед ними, перед їхніми сім'ями, тому що вони втратили найважливіше, що у них є. Лично я і весь депутатський корпус все можливе і невозможне зробимо для того, щоб хоч як-то смягчити їхню життя. Першими на футбольне поле помірятися силами виходять дівчата. Емоції вирують як на майданчику, так і за його межами. Молодці! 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 Перший матч закінчився із рахунком 2-0. Учасниці турніру отримують медалі і купу незабутніх вражень. Мені дуже сподобалося. Ну, гарна гра, тому що з дівчатами ми дуже рідко граємо. Забила 2 гола. Я дуже рада, тому що я граю останній раз, я вже в 11 класі, я вже випускниця, тому для мене це багато чого значить. Від голови Федерації футболу Сумщини дітям району набір м'ячів. Андрій Прохорович розповідає, білопільська земля має чим пишатися.
Миколаївська Вікторія у вищій лізі, «Авангард Аграрник» грає у лізі першій. Ці дітки якраз ж це і є питательна середа для цих команд. Посмотрите, іскусственне поле і натуральне. В Николаївці взагалі оазіс футбольний, два великолепних поля, люди приїжджають, просто в обморок падають. Ось ця вся підпитка структурна, вона йде на пользу всієї Федерації футболу Сумської області. Турнір з футболу та міні-футболу Кубок голови Білопільської райдержадміністрації, обіцяють організатори, буде традиційним. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. У Сумській обласній філармонії закрили 79-й концертний сезон. Традиційно на сцені найвідоміші твори світових композиторів виконали досвідчені та молоді артисти. У залі обласної філармонії із букетами квітів у піднесеному настрої збираються віддані шанувальники класичної музики, а також прихильники творчості артистів. Сьогодні у музикантів щорічна визначна подія – закриття концертного сезону, нині 79-го. Завжди це приємний очікуваний момент, коли весь колектив творчої філармонії знаходить оту певну динаміку, енергетику і зусилля всього року. І оце виштовхує, виплескує все на сцені для глядача. І найбільше, як кажуть, дарунком для артистів – це, відповідно, зустріч з глядачем. Довгоочікувана ця зустріч не лише для артистів, а й для самих глядачів. Знаємо їх всі номера, дуже любимо, професіональне тут виступлення артистів, дуже серйозно підходять до кожному своєму мероприятию, дуже серйозно. Тому, звісно, я з удовольствием сьогодні прийшла. Я з великим удовольствием цей букет хочу преподнести солістки обласної філармонії Ларисі Мухіної. Це її перший сезон, і я хочу поздравити з цим видаючимся событием в її житті. І хочу їй пожелати, щоб наступні наступні сезони були такими ж яркими, такими ж великолепними, як її голос, очарування, її артистизм. Артистів-глядачі зустрічають оплесками. Щороку закриття сезону збирає на сцені усіх музикантів та вокалістів філармонії. Серед них – оркестр «Ренесанс», колектив, якому понад 30 років. У нас були цікаві зустрічі, цікаві концерти, були виступи із американським диригентом і вихід нового проєкту «Лускунчик». Буде інші проєкти, інші концерти, але ті ж самі наші улюблені глядачі. Гордість філармонії – орган. Звук, що створює цей інструмент, не можна сплутати ні з чим. Сьогодні для глядачів звучать видатні хоральні прелюдії Йоганна Себастьяна Баха у виконанні Ореста Коваля. Ці хоральні прелюдії ще не звучали, ну і я думаю, що це буде приємний сюрпризом. Подарунком для гостей філармонії стали 17 виступів. Із деякими номерами сумчани вже добре знайомі, адже музиканти та вокалісти є постійними учасниками загальноміських свят, фестивалів, а також благодійних заходів. Я, мабуть, більше як вшанувальник, тому що як посадова особа я постійно з філармонією зустрічаюся. Взагалі жодного заходу без філармонії сьогодні не проходить. Чи то державні свята, чи професійні. Тому мені дуже приємно бути в цьому творчому колективі і привітати їх із закриттям 79-го сезону. Хочемо подякувати їм перш за все, побажати їм теж такого натхнення творчого, щоб вони нові задуми і ті плани, які вони хочуть ще нам підготувати, щоб обов'язково в них було на це натхнення. А для того, аби було натхнення, слід створювати зручні умови для роботи артистів. Тож цього року збільшили фінансування закладу. Майже на 5 мільйонів. Сьогодні артисти і весь склад філармонії мають змогу отримувати і стимулюючі надбавки, і 300 тисяч виділено на гастрольну діяльність, і куплено нове світлове обладнання. Колектив артистів постійно поповнюється молодими музикантами, які переймають багаторічний досвід маститих колег. Саме така співпраця і дарує творче натхнення на подальшу роботу. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.